дітей. І в Африці, і в Америці, і в Європі, і в Канаді скрізь сьогодні святкується свято. День захисту дітей. Це той день, коли всі дорослі говорять про те, як вони дбають про діток, піклуються, щоб у вас було мир, сонечко світило, було вам що їсти, було що вдягтися, і щоб ви завжди були усміхнені. А ну скажіть мені, будь ласка, нам в дитячому садочку гарно живеться? Так. Вам подобається тут? Так. Значить, я думаю, що і Оля Васильівна, і ми всі дбаємо про вас гарно. І сьогодні ми невеличкий концерт із вами влаштували, щоб відзначити це свято. Богдан каже слова. Я? А, ні, стати треба вийти голосно. Я вам хочу свято, що дадуть праці дітей, та й наших людей, свято захисту дітей. Гуляна, молодець. День голосно. Спасибо.
наших школі. Так, ось про діточку знає віршик Вася. Здравствуй. Де він тебе сюди? Голосно. Повернись до дядька Сашка, тако, щоб він тебе почув. О, голосно. Здравствуй, літо, здравствуй, літо. Тепле сонечко зігріте. Здравствуй. Здравствуй. Поле. І лісо. Здравствуй, річка. І лісо. І так. Владі Фосі, ой, молодець. Відчини, хоча, Владі Фосі. Виходь сюди. Розказуй. Відчинило, голосно. Відчинили двері ліс. Скільки радості, скільки лісі там цвітає, скільки того ліс. О, бачите, як ліс хоче. Валюшка знає вірші. Де наша Валюшка? Я її не пізнаю. Іди сюди, ось вставай. Тут голосненько. Кличе нас. Кличе до нас річ. І запрошує. Запрошує. Лужок. В'ється, в'ється, синя. Пов зелений моріжок. Так. І пісенька літочка співає. Але на лавочку я вам там. Сідайте всі. А наша група на свої місця сідайте. Дякую!
мантеплі. Йому. Жінка особиста така, і Славик виходь. Старша група стоя на ніжки. Дякую.
собачку Фінку. Фіночко, біжи, нам рідко вирва, допоможи. Дякую!
війни. Щоб не війни, ні голоду. Ніхто і ніде. Ніхто ніде не знав. Щоб кожен до кожного приходить, як весна. А що для цього треба? Прозоре і чисте небо, сонце промениста і на одміну пісня. Дякую.